пропускає особливі моменти через кашель. Лазолван – це потрійна дія проти кашлю. Полегшує розрідження мокротиння, його виведення і посилює захист легень. Лазолван – не про кашлі особливі моменти. Чесна вигода в торгових центрах «Епіцентр». Відчуй себе супергероєм з економією до 60%. Чесна вигода в «Епіцентрі». Твоя суперсила. Болить живіт. Болить живіт під час прийому антибіотиків. Знадобиться ентерожерміна. Вона відновлює нормальну мікрофлору кишечника та попереджає негативні зміни мікрофлори під час прийому антибіотиків. Ентерожерміна. Кашель. Сухий чи вологий? Афлобін представляє Афлобін Плюс – сироп від кашлю. Завдяки унікальному комплексу рослинних екстрактів Афлобін Плюс усуває сухий та вологий кашель. Афлобін Плюс – від будь-якого кашлю. Купуйте в Метро. Нідерландський сир Маасда Маестро усього 159 гривень 90 копійок за кілограм. Метро. Опт для всіх безпечних покупок. Важкість після їжі? З важкістю краще справляються маленькі частинки. Тільки капсула Креон містить найдрібніші міні-мікросфери. Креон – розумне рішення для покращення травлення. Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає мепенамінка. Особливо при перших ознаках застуди. Так, Вуглик, і це зрозуміло. Адже мепенамінка не лише знижує температуру та має протизапальну дію. Мепенамінка також допомагає імунітету, стимулюючи утворення інтерферону. Тому організм продовжує боротись із застудою. Мепенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років. Обери свою суперсилу. Я, мабуть, безкоштовні хвилини візьму. Теж мені суперсила. От бути суперсильним, ото суперсила. А може кращі хвилини? Спробуй суперсилу «Київстар» у своєму тарифі без додаткової плати. А зараз треба в туалет. Якщо треба, то треба. Через стрес організм людини втрачає магній. Магнеба-6 антистрес підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магнеба-6 антистрес – твій захист від стресу. Що там у тебе? У «Київстар» пакет. Телебачення, домашній інтернет і мобільний усього за 200 гривень. Супер! Хіба що не пилососить? А було б чудово! Телебачення, домашній інтернет і мобільний – усе разом 200 гривень на місяць. «Київстар ТБ». Дивись вдома і будь де. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Ти свято! Ну зачем, мам? Ну зачем стільки тратити денег? А з Укрпозикою я можу дозволити собі ще й не так. Укрпозика. Береш гроші лише за гривню, до весни гуляєш вільно. Укрпозика. Можу собі дозволити. І я довольна. Терафлекс сприяє зменшенню болю та відновленню тканин суглоба, бо містить складові компоненти хрящової тканини. Терафлекс. Хочу, можу, дію. Від Байер. Як розділити свято зі своїм хвостатим? Знадобиться багато паличок, м'ячиків, смачний сніданок, ласощі, більше ласощів і обійми. Глутаргін. Здоров'я печінки. Дарсіл – лікарський засіб на рослинній основі, що захищає, регенерує клітини печінки. У Дарниці є Дарсіл для відновлення клітин печінки. Глутаргін – здоров'я печінки. Нежить голові панує. Прийміть тизинк сило. Він допомагає зняти закладеність носа через 5-10 хвилин і діє до 10 годин. Як відомо, у кишечнику знаходиться 70% імунітету. Актімель сприяє його нормальній роботі, адже у кожній банковці мільярди пробіотиків та вітаміни B6 і D3. Заряджай імунітет з Актімель щоранку. Важкість після їжі? З важкістю краще справляються маленькі частинки. Тільки капсула Креон містить найдрібніші міні-мікросфери. Креон – розумне рішення для покращення травлення. Мамо, дивись! Не пропускай особливі моменти через кашель.
Лазолван – це потрійна дія проти кашлю. Полегшує розрідження мокротиння, його виведення і посилює захист легень. Лазолван – не про кашлі особливі моменти. Мене качає музон, розриває кечовий біт. Мій телефон, мене качають відоси, ніколи не досить качати свій мозок. Обирай Джойс, твоя безлім качка. Дай тариф кайфовий, ніби солодка жувачка. Водафон. Зрозуміло, буду лікуватися. Якщо лікар призначив А – антибіотик, треба і Б – бажана. Антибіотики руйнують мікрофлору кишечника, а комбінований пробіотик бажана відновлює його роботу та підтримує імунітет. А – антибіотик, Б – бажана. Бажана – абетка здорового кишечника. Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися з застудою. Мефенамінка долає застуду. Допомагає імунітету. Для сил та більшої фізичної активності дітей. Супрадин магічно драже. Більше сил для активних дітей. Новинка. Супрадин імунокідс. Смачні та корисні вітаміни для підтримки імунітету дітей з 4 років. Від Байер. Який кашель! Чуєш це? Спробуй 2С. 2С зменшує в'язкість слизу та кращує відходження мокроти. І ціна може здивувати. 2С. Розумне рішення проти кашлю. Міцелярна вода Нівея видаляє макіяж та очищає без слідів на шкірі. Тепер у пляшечці з переробленого пластику. З турботою про шкіру, з любов'ю до планети. Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціалі Форте N – відновлення клітин печінки. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок? Без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця. Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей. Склянка води та парацетамол Дарниця. Парацетамол Дарниця. Ти й температура, не пара. Болить живіт. Болить живіт під час прийому антибіотиків. Знадобиться ентерожерміна. Вона відновлює нормальну мікрофлору кишечника та попереджає негативні зміни мікрофлори під час прийому антибіотиків. Ентерожерміна. Чесна вигода в торгових центрах «Епіцентр». Відчуй себе супергероєм з економією до 60%. Чесна вигода в «Епіцентрі». Твоя суперсила. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Ви тільки погляньте, як вони смакують. Коли хочеться спробувати все, може знадобитись Festal Neo 10000. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Festal Neo 10000. Потрійна допомога травленню. Нестерпний головний біль та мігреня, звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі дія проти головного болю. Дівчата! Ну зачем, мам? Ну зачем столько тратить денег? А з Укрпозикою я можу дозволити собі ще й не так. Укрпозика. Береш гроші лише за гривню, до весни гуляєш вільно. Укрпозика. Можу собі дозволити. І я довольна. Купуйте в метро. Нідерландський сир Mazda Maestro усього 159 гривень 90 копійок за кілограм. Метро. Опт для всіх безпечних покупок. Баскетбольна суперліга України на каналі «Уніан». Дивись у неділю, 12 грудня. Гаряче протистояння команд «Дніпро» – «Київбаскет». Пряма трансляція 11-го туру о 14:00. Тільки на «Уніан». Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова завдяки «Glovo».
тисячі ресторанів. Легко замовити і швидка доставка. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Glovo везе тобі все. Важкість після їжі? З важкістю краще справляються маленькі частинки. Тільки капсула Креон містить найдрібніші міні-мікросфери. Креон – розумне рішення для покращення травлення. Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі – максидія проти головного болю. Чесна вигода в торгових центрах «Епіцентр». Відчуй себе супергероєм з економією до 60%. Чесна вигода в «Епіцентрі». Твоя суперсила. Це точно парашут? Майже. Але ж як зручно розкладається. Це справді атоксіл? Майже. Дивіться, який схожий. Ну як, допомогло? Майже. Не погоджуйтесь на майже. Вимагайте справжній атоксіл. Ми виробляємо атоксіл вже 16 років. За цей час він допоміг мільйонам людей. Тому що атоксіл – це лікарський засіб з клінічно доведеною ефективністю. Справжній атоксіл по-справжньому допомагає. Зрозуміло. Буду лікуватися. Якщо лікар призначив А – антибіотик, треба і Б – Бажана. Антибіотики руйнують мікрофлору кишечника, а комбінований пробіотик Бажана відновлює його роботу та підтримує імунітет. А – антибіотик, Б – Бажана. Бажана – абетка здорового кишечника. Тільки в Єві! Купуй два засоби для проблемної шкіри та отримай третій у подарунок. Твоя Єва! Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Особливо при перших ознаках застуди. Так, Вуглик, і це зрозуміло. Адже Мефенамінка не лише знижує температуру та має протизапальну дію. Мефенамінка також допомагає імунітету, стимулюючи утворення інтерферону. Тому організм продовжує боротись із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років. О, новенька? Так. Гепкарсил. Нова форма захисту твоєї печінки. Джойс, ми накачаємо музон, качаємо музон, розривай качовий біт. Мій телефон, мене качають відоси, качають відоси, ніколи не досить. Качати свій мозок, качають соцмережі і ваші лайкоси. Я тут королева, я біг мама бос, і що мене качають ігри для мого телефону. Маю екшен в екрані, під крутий біт на фоні. Джойс, обирай Джойс, твоя безлім качка. Джойс, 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 цей тариф кайфовий, ніби солодка жувачка. Vodafone. А зараз треба в туалет. Якщо треба, то треба. Через стрес організм людини втрачає магній. Магне-Б6 антистрес підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне-Б6 антистрес – твій захист від стресу. Заплати, заплати, тут іще раз заплати. Всі навколо хочуть гроші мої. Але коли є гроші, є. Всі стають такі хороші. Гроші є. Гроші. Доступна позика онлайн. Ого, який кашель! Чуєш це? Спробуй 2С. 2С зменшує в'язкість слизу, то кращує відходження мокроти. І ціна може здивувати. 2С – розумне рішення проти кашлю. Кожен день повен важливих та хвилюючих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ножпа Форте. Вона з подвійною силою діє саме на причину болю – спазм. І ти знову готовий до звершень. Ножпа Форте – рішуча відповідь на спазм. У свята ми чекаємо на дива. А ви теж отримаєте подарунки? Ну, звичайно, отримаєте. Причудові. Цей мамі, а оцей таткові. Привіт, малеча! Вітаю, дідусю! Подаруночки приймайте! Вау! Справжній кіндер! Наповніть свята справжніми дивами з кіндер. Швейцарський Декатлон. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Jacobs. Святкова магія аромоксамиду. Ви тільки погляньте, як вони смакують. Коли хочеться спробувати все, може знадобитись Festal Neo 10000. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Festal Neo 10000. Потрійна допомога травленню. Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей. Склянка води та парацетамол-дарниця. Парацетамол-дарниця. Ти й температура, не пара. Скажи так святковому настрою. Прикрашанню ялинки і веселим вечіркам із друзями. Запалюй по-зимовому з Пепсі. Дерсіл – лікарський засіб на рослинній основі, що захищає, регенерує клітини печінки. У дарниці є Дерсіл для відновлення клітин печінки. День, ніч, день, ніч. Що це за чаклунство? Машина, яка перетворює день на ніч? Безглуздя. Віскас. Допитливим від природи. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Слухай. А тепер ще раз. Кусь, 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 кусь. Шоколад Лакмі. Кусь, давай. Кусь, кусь. Де б ти не знаходився, чим би не займався, завжди є те, що зробить твоє життя яскравішим. Пінап, де завгодно. Вишуканий, досконалий, слолева тобі. Афлубін. Будьте сильнішими за грип та застуду. Фантом. Аромат від Пако Рабан. Скажи так настрою свята. Прикрашанню ялинок. І кльовим вечірками з друзями. Запалюй по-зимовому. Пепсі. Слото Кінг. Слото Кінг. Ти король. Печиво Ловіта від Рошен. Зробити мить смачною. Баскетбольна суперліга України на каналі Уніан. Дивись у суботу, 11 грудня. Гаряче протистояння команд «Будівельник» з Запоріжжя. Пряма трансляція 11-го туру о 14:00. Тільки на Уніан. Баскетбольна суперліга України на каналі Уніан. Дивись у неділю, 12 грудня. Гаряче протистояння команд Дніпро – Київ Баскет. Пряма трансляція 11-го туру о 14:00. Тільки на Уніан. Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Президентом. Стати чемпіоном – це завжди гребти проти течії і боротися до останнього. Я не бачу у них інвалідів. Я бачу проблеми. У кожного. Он дівчинка пішла, у неї проблеми. У мене проблеми. Маленькі вундеркінди створюють і надихають. Ніндзі рятують світ. Життя – це виклик, а успіх – той рівень, якого досягають завдяки мріям. Щотижня спецпроекти ТСН на Уніан.